на Паралімпіаді у Пхьончхані скарбничка нашої збірної поповнилася одразу 6 нагородами. У жіночих перегонах з біатлону на 10 кілометрів серед учасниць з ураженнями зору золото здобула харків'янка Оксана Шишкова. Дістав золото і дебютант Ігор, 80-річний Тарас Раті з Тернополя. Срібло здобув Олександр Казік. У перегонах на 12,5 кілометрів срібним призером став Ігор Рептюх. А бронзу на дистанції 10 кілометрів здобула наша біатлоністка Людмила Ляшенко. Тепер в активі української збірної 15 медалей, 5 із яких золоті. Україна піднялася на другу сходинку в загальнокомандному заліку.